Vina ješ mi, me ti vesvit vidmu, o prekrasni tvoji igri, nišim nezrivnani, slavljaća vony nekaj Славляться вони, нехай вікать. У містах всіх селах та домах. А тепер всі разом молитву Господу на землю. Намасте, Прохлада, прохлада, дай мне, знання, та жити глибокша, знання. Come on.
Дякую їм, дорогим, за всім хвилю, за то, що ми краще, за те, що ви експромтом так без підготовки гарно зіграли. Ваші благословення! Я дам Трабу і Алікс Трабу в Шиши Бхагаван Нарисим Хадев Ки Джай! Насправді ми хотіли заспівати Прахлада Гіту. Це молитви, які він возносить після того, як Господь Нарисим Хадев вже з батьком Прахлади Махараджа розібрався. І Прахлада підійшов до нього. Ну, але це дуже довгі молитви, і ми не хотіли випробувати ваше терпіння. Ми також на українській мові. Можливо, ми їх роздрукуємо так, щоб ми всі разом їх могли поспівати. Вони є дуже глибокі, повчальні, і це є, насправді це є настанови Прахлади Махараджа для всіх нас. Я думаю, що ми це зробимо десь іншим разом. Господь нам дасть таку можливість. Харе Кришна. Сила Прабхупада ки! Джай! Ты Прохлад? Прохлад, хорошо. Что, зараз мы бачим, что Прохлад уже запропонований, да? Зараз будет нас Гаурапада.